за деревом дерево. В Южному відбулося відразу дві масові акції з озеленення. День захисника у Палаці культури пройшли урочистості на честь свят. Мотоперегони. Неподалік Южного відбулися екстремальні змагання. +70 комунальники цього тижня мають прийняти на баланс нові зелені насадження. Відразу дві акції з озеленення пройшли в Южному минулих вихідних. Активісти висадили саджанці по вулиці Приморській та в парку Приморській. Сьогодні кльони посадили ми. Був процес нелегкий з екосервісом і з архітектурою нашого міста. Согласовували, писали кучу заявлень, на которые эти деревья вот с понедельника становятся на баланс к сервису. Советовавшись с полкомом, да, в архитектуре мы брали разрешение, они нам сказали, только хвойные деревья можно сажать, потому что уже по предыдущим, допустим, опыту знают, что березы сажали, из 50 где-то берез вообще минимум прижилось, а хвойные тут очень хорошо приживаются. Акція вздовж вулиці Приморській була розрахована на друзів, розповідають організатори. Проте до висадки долучилися і випадкові перехожі. Винагорода, солодощі та чай від організаторів. Ми садимо дерево. Будемо тепер приходити поливати. Так що дуже хороша акція, дуже потрібна. В Приморському парку до організації заходу підійшли більш масштабно. Акція мала назву «Екофестиваль». Запрошення на участь поширювалися через соціальні мережі. Крім висадки саджанців, організатори підготували екоконкурси аніматорів та установку годувальниць для птахів. Город Южний, ми знаємо, що це город з великим потенціалом, і я уверен в тому, що этот город будет только развиваться. И наша задача в течение 5 лет сделать этот город показательным в сфере экологии и безопасности. Вот основная цель. Поэтому мы начали с города Южного именно по экофестивалю и будем его расширять. Мы отдыхаем на свежем воздухе, веселимся. А мы будем как-то брать и вешать дерево, кормушки, чтобы птички ели. Уже выбрал дерево, на якому будешь вешать? Ну, десь ось там, потому что тут не ветрено, так, и дети не прилетят сюда, чтобы поесть. Кожне висаджене дерево отримало іменну табличку. Організатори обох акцій пропонували учасникам писати власні імена. У парку Приморський на табличках виявилася ще й політична символіка партії «Слуга народу». Ви будете балотуватися в депутати? Ну, це ви вже наперед засматриваєте, так? Ну, так. Можливо, все можливо. Я бы хотел добавить, да, по поводу депутации, по поводу того, чтобы баллотироваться. Если мы переходим уже в политический вопрос с экофестиваля. Вы таблички З? Не, ни в коем случае. Мы же объяснили, это как напоминание. У нас других бейджиков не было, к сожалению. Да. Вот. Если вы переходите, это рано обсуждать еще этот вопрос. По поводу того, что будет, кто здесь будет баллотироваться и как это будет, потому что у нас все проходит через конкурс. Конкурсная система, да, здесь не идет речь о выборах. И выборы, пока что мы знаем, что еще год до них. Да. Но сегодня идет процесс работы и показатель работы в том числе команды Игоря Васильковского и жителей города Южного, потому что здесь есть много людей, которые не являются ни слугой народа, не являются никакой там другой партии, они не депутаты, здесь просто неравнодушные жители, которые любят свой город, которые пришли и посадили деревья совместно с нами. Я считаю, что депутат должен хоть как-нибудь связан с юридическим какой-то стороной, как-то понимать вопросы законов. И я инженер-технолог, и как бы даже не буду ввязываться в это. Во всяком случае, в этом году. Наразі екосервіс приймає естафету з догляду за деревами. Спеціалісти підприємства обіцяють ще й провести благоустрій територій.
мне очень отрадно видеть, что вместе с родителями дети. Я думаю, это очень хороший воспитательный, сильный воспитательный такой момент. И в будущем те же дети будут в нашем городе аккуратнее относиться к зеленым насаждениям. Ну, а мы, в свою очередь, обещаем, что мы будем ухаживать за этими саженцами. Ну, и, может быть, в будущем поставим здесь скамеечки, чтобы немножко оттянуть пребывание наших гостей не в самом городе, а здесь, чтобы мы, кто здесь проживает, могли спокойно спать летом. Проте на цьому зелені акції в Южному не закінчуються. Активісти обіцяють продовжити. Вздовж вулиці Приморській клени мають посадити вже цієї суботи. Ще одну акцію восени обіцяють і в осередку партії «Слуга народу». В Южному вшанували пам'ять воїнів, що загибли в бою на сході України. Бойові побратими 14 жовтня відвідали могили бійців Віктора Кандалюка та Ігоря Полєхіна. А в місті покладати квіти до пам'ятника захисникам прийшли небайдужі жителі. Разом з присутніми священнослужителі храму Покрови Пресвятої Богородиці провели спільний молебен. Станемо зараз, помолимося за наше козацтво, яке воювало і виборювало нам свободу, за наших славних воїнів, які загинули і ще по сей день гинуть, захищаючи нашу рідну землю від ворога. Так само, як було сказано, і воїни УПА поклали своє життя за всіх наших братів і сестер, які за волю України загинули і кладуть свої чесні життя. Офіційна частина свята відбулась в малій залі Палацу культури «Дружба». Воїнів АТО та військовослужбовців відзначили медалями президента України за участь в АТО, нагрудними знаками за гідність та честь та грамотами різного гатунку. Нагорода – це називається відзнака президента України за участь в антитерористичній операції. Вона якби вручається всім, хто був в АТО. Так же, як і це йдуть к удостоверение участника боевых действий, дополнительные как бы медальки. Это мне вручали за оборону Донецкого аэропорта, так как мы находились на позиции «Зенит» возле аэропорта, там за 1,5 километра от аэропорта защищали подступы к аэропорту. Наших киборгов защищали, чтобы их не взяли. Ті військові баталії, що довелось пережити українським бійцям, глядачі заходу побачили на великому екрані. Після побаченого юні глядачі залишились під великим враженням. Глянув це відео, дуже таке емоційне відео, відчуваєш, як там на передовій важко, як вони борються. Дуже такі гарні слова під це відео. Навіть дискомфорт, сум такий, якби, тобто як жалко людей. Ну от у нас в школі показували це відео, типу як прямий ефір, ну там до нас. Ну, тобто солдат один розмовляв. Хочеться людину підтримати, не знаю так. До привітань українських захисників приєдналися і колективи Палацу культури «Дружба». Завершилась офіційна частина святкування емоційним виступом гурту «Чорномор». Нехай зінуть вороженьки на вічні віки. Нехай зінуть вороженьки на вічні віки. Юнаки роблять тризуб зі стрічки. Це одне із завдань для учасників заходу «Козацька Покрова». 14 жовтня 4 юнацькі колективи позмагалися у конкурсах за перемогу. Хлопці також перевдягали на швидкість один на одного футболку, заганяли сокиру у пеньок, танцювали гопак та здійснювали переправу. Ми падаємо, хлопці, всі тут обережно. Не спішіть так швидко, не спішіть. У полі сконемо всяке місце. Це в нас один кінь. Один кінь, один козак. Складним було герб. Серйозно запутались ми з пацанами. Вот. В цілому все, ну не знаю, вроді як легко, вроді понятно. Предупредили, і пацани вже все-таки так, треба думати, що буде. Тобто ми морально підготовлювалися. Вот. Ну а фізично завжди готові. Що було складним? Герб зробити зі стрічки. І все. А футболку перевдягнути? Ні, легко. Я просто стояв, а за мене все робив капітан. Ми дітям запропонували і відкликнулися хлопці 10-11 класів. Я думаю, що вони сьогодні будуть на першому місці. А головне перемога чи просто, ну, гарно провести час?
Я не знаю, що для них. Мені б, звичайно, хотілося, щоб вони перемогли. Не тільки силові конкурси на витривалість, на мужність, а ще і конкурси, які піднімають національну свідомість наших хлопців. Змагалися 4 команди. Команда «Гайдамаки» представляє навчально-виховний комплекс номер 2. Колектив під назвою «Південний Сокіл» від авторської школи «Гузика». «Динаміт» – команда центру «Спорт для всіх». Її учасники – вихованці секції «Самбо». Ще одна команда центру «Спорт для всіх» – «Шершні». Її учасники – вихованці секції кіокушин-карате. І за підсумком конкурсів перше місце посів колектив «Шершні». Але пам'ятні подарунки отримали усі 4 команди. Нормально, отлично. Це було найкрутіше, що в моїй житті, що це було взагалі. Взагалі було дуже цікаво, особливо. Задання з гопаком було найскладніше, але, в принципі, ми б ще довго тримались, якщо б продовжували. Да, але ми побідителі. Вот. Ви якось готувалися? Ні! Нам за день до цього сказали, ми ходимо на єдиноборство. Козацька Покрова цього року пройшла у новому форматі. Якщо раніше участь у конкурсах брали випадкові перехожі, то цьогоріч команди були відібрані заздалегідь. Ми схиляємося кожного року щось пробувати інше. І ми знаємо, що наскільки важко зараз люди ходять на свята, хоча всі колективи настільки стараються, готуються, але ви бачите, що глядач не дуже активний. І взяти із глядачів учасників команд зібрати взагалі або для гри – це дуже важко. І тому для того, щоб пройшло все отак злагоджено, краще справді підготувати завчасно команди, домовитися з організаціями, зі школами. І тоді це цікавіше проходить, веселіше. Козацька Покрова тривала майже 2 години. Протягом заходу працювала тематична фотозона, а в альтанках проводилися майстер-класи, продавалися солодощі, іграшки та прикраси. Доповнили програму змагань творчі номери у виконанні артистів Палацу культури «Дружба». Урожай нагород серед затятих екстремалів. Закриття цьогорічного сезону Hard Enduro Series of Ukraine відбулось 13 жовтня в селі Коблеве. Вирішальним етапом змагань стала мотогонка Iron Maracas. Маршрути перегонів пролягали поблизу Южного. Це найбільша мотогонка в принципі в країні, серія мотогонок. Найпопулярна і найбільш зрелищна. Часть етапів у нас проходила, а іменно 3 в Карпатах. В Карпатах. Карпати теж у нас абсолютно різні, тому що було і в Прикарпатті, і в Закарпатті, і в іншій частині Карпат, тобто гонки відрізнялися. Була перша така, скажімо так, жорстка гонка в Львові, тому що це було в глиняному кар'єрі з великим кількістю якихось камней великих, і там практично в неділю лив дощ. І коли гонщики туди приїхали, це було практично виїзд на вертикальну мокру глиняну стіну без розгону. Это было что-то с чем-то. Был этап прекрасный в Киеве, и вот финальный, завершающий, самый решающий этап сегодня проходил у нас, и называется он «Iron Maracas». Собрал очень много как и друзей, и гонщиков, и зрителей. Глибокі рови, шини, шпали та піщане бездоріжжя – невід'ємна частина перегонів ендуро. Змагання «Iron Maracas» тривали 2 дні – з 12 по 13 жовтня. Трасу першого дня організатори створили в селі Коблеве. Наступного дня екстремали їхали по піщаним пляжам та глиняним урвищам від берегової локаційної станції до Южного. В першу чергу рельєфом, вдруге певно погодою і морем, яке у вас є. Ну і втретє колоритом, я думаю, тут люди зовсім такі, всі такі живчики, дуже всі хочуть допомогти дуже сильно. Тому, в принципі, ми раді сюди приїжджати. Шов через 6 гонок, важких 6 гонок. Відбувалися в Карпатах, в основному були, в Львові була перша гонка, в Закарпатті була гонка, в Івано-Франківська область, там біля Ослави, Стара Гута, і в Києві гонка, і в Одесі фінал. Карпатські траси більш важкі, у вас тут так все легенько, піщано. А в Карпатах більш важкі, складні гонки. В планах організаторів Iron Maracas провести менш жорстку серію мотозмагань. Зокрема, як місце для проведення перегонів розглядаються території, прилеглих до Южного сіл.